На даний момент ми маємо 23 хворих на кір, 14 хворих з міста. От, п'ятеро – це дорослі хворі, останні – це діти різних вікових категорій, починаючи від 3 місяців. Маємо різну кількість, переважно це все-таки діти з міста, але з районів також маємо або з ускладненням, або молодшого віку також хворих на кір.